Ваша безпека – то наша робота. Вітаю вас, мене звати Андрій Козак. Ви дивитесь «Служба 101». У найближчі 15 хвилин розкажу про усі надзвичайні події, що сталися в області за минулих 2 тижні. Тож, спершу про усе стисло. Необачність із смертельними наслідками, або жертви вогню і швидкості. Повітря чисте, а місто в диму. В Україні діє заборона на спалювання сухостою і сміття. Рятувальні старти. Подільські вогнеборці визначили, хто найкращий легкоатлет. Про це і не тільки, дивіться вже за мить. У Полонному сталася жахлива дорожньо-транспортна пригода. На дорозі не розминулися ВАЗ-2101 та Citroen Jumpy. Удар був такої сили, що водія ВАЗу затиснуло панівеченим металом у салоні автівки. Рятувальникам довелось вирізати чоловіка за допомогою спецінструментів. Однак то не допомогло бідолазі. Від отриманих травм він помер на місці події. Причини аварії мають встановити у поліції. А рятувальники звертаються до громадян. Будьте уважні за кермом. Від цього залежить не тільки ваше здоров'я, але й життя. Опалювальна піч може бути небезпечною. Як доказ, через неї у Славутському районі загинула людина. Трагедія сталася у селі Великий Правутин. Звідти до рятувальників надійшло повідомлення, що горить житловий будинок. Негайно на місце події прибуло відділення 18-ї державної пожежно-рятувальної частини. На той момент місцеві жителі самотужки ліквідували пожежу. А вогнеборці під час розвідки у приміщенні виявили бездиханне тіло літньої жінки. То була 80-річна господиня будинку. Пенсіонерку фактично вбила несправна пічка. А у Хмельницькому через пожежі у квартирі ледь не загинуло одразу 3 людей. 77-річний пенсіонер та 2 дітлахів 14 і 2 років. На щастя, вогнеборці вчасно і оперативно приборкали полум'я. Дідуся з опіками евакуювали із палаючої оселі, а малих із сусідньої задимленої квартири вивели на свіже повітря. Далі пропоную пряму мову від колеги-вогнеборця, що рятував хмельничан. В ході розвідки ми побачили, що на 5-му поверсі 9-поверхового будинку сталася пожежа в квартирі. Горіла меблі, побутова техніка та інші речі домашнього вжитку. В ході гасіння квартири виявили потерпілого, винесли його в безпечне місце, передали в карету швидкої допомоги. На даний момент він знаходиться в лікарні, він живий. Також з сусідніх квартир було врятовано 2 дітей, які самостійно не могли покинути квартиру. Було сильне задимлення, діти злякалися, поховалися по квартирі. Батьки не могли також зайти через задимлення. І особовим складом караулу було їх врятовано. Днями хмельничани спостерігали за стовпом густого чорного диму, що нависнув над вулицею Львівське шосе, що в обласному центрі. Одразу заспокою, пожежа сталася не на речовому ринку. Горіло складське приміщення комунального підприємства. Там зберігалася відпрацьована автомобільна гума. Що стало причиною займання, нині з'ясовує поліція. Далі пропоную дізнатися про все із перших вуст. По прибуттю до місця виклику було встановлено площа пожежі 80 метрів квадратних. До місця виклику відразу було направлено 6 оперативно-рятувальних відділень. Пожежа ускладнювалася високим сильним задимленням, обваленням, обрушенням конструкцій будівельних та швидким розповсюдженням полум'я. Пожежу ліквідовано в тих розмірах, якої вона набула до моменту прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Наступний інцидент стався у Славуті. Там, на щастя, теж обійшлось без жертв. Вогнеборців повідомили про пожежу у квартирі на 2-му поверсі. Рятувальники миттєво прибули на допомогу. Тоді палало на балконі. Вогонь вдалося ліквідувати за лічені хвилини. Однак дим встиг розповсюдитися з системою вентиляції до сусідньої квартири, де мешкала 71-річна пенсіонерка. Жінка самотужки не змогла вибратись на свіже повітря. Тож на поміч прийшли рятувальники і вивели громадянку із задимленого приміщення. Тож, на щастя, усе завершилось без втрат. Причина неоднозначна. На балкон з вулиці прилетіла петарда, яку жбурнув невідомий громадянин, котрий хотів таким чином полякати бродячих собак. Решту подробиць інциденту мають встановити у поліції. І повертаємося знову до обласного центру. Там горів завод залізобетонних конструкцій, що в мікрорайоні Гречани. Згорання сталося внаслідок замикання електромережі у виробничому приміщенні. Попри сильне задимлення, працювати довелось у спецзасобах захисту органів зору та дихання. Рятувальники за лічені хвилини впорались із вогнем. По прибуттю було встановлено, що постраждала одна особа, працівник заводу, який з власними силами за допомогою засобів первинного пожежогасіння намагався ліквідувати пожежу. А поблизу Шепетівки через витівки невідомої особи вигорило 500 квадратних метрів сухостою.
Пожежа запросто могла перекинутися на поруч розташований ліс. На щастя, рятувальники запобігли тому. Швидко і оперативно впоралися із вогнем. На пункт зв'язку 21-ї державної пожежно-рятувальної частини о 19 годині 58 хвилин надійшло повідомлення про загорання сухої трави за адресою міста Шепетівка, вулиця Пліханова. По прибуттю до місця пожежі було встановлено, що горить суха трава на площі 500 метрів квадратних. Дану пожежу завдяки злагодженим діям караулу було успішно ліквідовано. Заборона спалювати сміття і сухостій – то не забаганка рятувальників, а закон. За його недотримання світить штраф. Однак, схоже, це громадян чомусь не сильно лякає. То, може, сюжет наших журналістів допоможе схаменутися і не провокувати лісових пожеж. Тож увага на екран. Хмельничан застерігають утриматися від спалювання сухого листя, оскільки разом із димом у повітря потрапляє безліч шкідливих речовин. А саме пил, оксид азоту, важкі метали, канцерогенні сполуки. А тліюче листя виділяє бензопрен, що здатен викликати ракові захворювання. Тому що люди, якщо спалюють оце листя, вони кидають туди все – пластмасу, бутилки наші поліетиленові. Коли горить бутилка, там біля 70 хімічних сполук виділяється. І саме листя дуже-дуже має негативний вплив, особливо на людей похилого віку, астма і все остальне. Оце все саме більше турбує. За минулий рік у Хмельницькому та області було зареєстровано понад 180 пожеж сухої рослинності, а також близько 10 пожеж у лісах області. Як повідомляють у службі з надзвичайних ситуацій, попри прохолодну погоду, в області вже зафіксовано два випадки пожеж, які розпочалися із розпалу сухої рослинності. Вже в поточному році, незважаючи на не дуже жарку погоду на сьогоднішній день, зареєстровано два випадки пожеж сухої рослинності в місті Хмельницькому та місті Шепетівці, для прикладу. Пожежі сухої рослинності, вони є вкрай небезпечні не тільки токсичними продуктами горіння, а й тим, що їх можливо за будь-якого мінімального пориву вітру вони можуть перекинутися на як на лісові масиви, так і на житлові будинки, громадські будинки громадян. За спалення сухого листя передбачена адміністративна відповідальність. За такий необдуманий вчинок з сімейного бюджету доведеться сплатити у середньому понад 600 гривень. Але інколи трапляються випадки і кримінальної відповідальності. У разі, якщо дана пожежа в екосистемі або в лісовому масиві завдала значних матеріальних втрат, загинули велика кількість тварин або людей, наприклад, то і передбачена кримінальна відповідальність. Стаття 245 Кримінального кодексу України. З потеплінням та настанням весни розпочалися роз'яснювальні бесіди з мешканцями міста, аби застерегти їх від можливих негативних наслідків спалювання сухої рослинності. З наступного тижня планується вже в нас більш тепла погода. Спільно з екологічною інспекцією, поліцією, лісовою охороною ми будемо продовжувати наші рейдові перевірки, де будемо роз'яснювати населенню вимоги пожежної безпеки. Якщо ви хочете принести реальну користь громаді і місту, то краще беріть приклад із рятувальників Кам'янеччини. Там у вогнеборців на кілька годин змінили пожежні стволи на лопати, аби улюблене місто надсмотрячим стало ще кращим. У Кам'янці-Подільському надзвичайники долучилися до місцевого флешмобу. Разом із громадою і небайдужими містянами висадили цілу алею дерев на подвір'ї загальноосвітньої школи номер 17. Усього близько двох десятків зелених насаджень. Естафету із озеленення міста передали рятувальникам Хмельницького. Подільські рятувальники визначили, хто серед них найкращий легкоатлет. Для цього організували обласні змагання серед пожежно-рятувальних підрозділів із легкоатлетичного кросу. Захід традиційний і відбувається щорічно. Його переможці захищатимуть честь служби порятунку Хмельниччини на Динаміаді 2017, де змагатимуться усі силові структури краю. Тож хто гордість і надія вогнеборців – далі у сюжеті. Увага! Раз!
Сьогодні вони не рятувальники, а спортсмени-легкоатлети. 17 березня вогнеборці Хмельниччини визначили кращих атлетів-бігунів на чемпіонаті області серед пожежно-рятувальних підрозділів. Захід відбувся на стадіоні Поділля. Там спортсмени мали подолати відстань в 1, 3 або 5 тисяч метрів. Усього на змагання прибуло близько 30 рятувальників з усієї Хмельниччини. Серед атлетів – начальники підрозділів, командири відділень, начальники караулів і рядові бійці. Кожен з них у своєму районі став кращим. Судді змагань запевнили, що з кожним роком техніка і рівень спортсменів-рятувальників зростає. Порівняння з минулим роком слід відзначити в кращу сторону рівень підготовки пожежних рятувальників, які також є у нас і спортсменами паралельно. У підсумку вогнеборці з Красилівського району вибороли командне золото. Теофіпольські рятувальники посіли друге командне місце, а вогнеборці із Полонського району стали бронзовими призерами змагань у командному заліку. В особистих заліках перемогу на дистанції у 3 кілометри отримав начальник відділення 36-го державного пожежно-рятувального поста Олег Романюк. Його результат – 11 хвилин і 6 секунд. Це на цілу секунду краще, аніж торік. А у найдовшій і найважчій дистанції у 5 кілометрів чемпіонство здобув Віктор Прот. Рятувальник 28-го державного пожежно-рятувального поста із села Вовковинці Дражнянського району. Переможець зізнається, що із задоволенням пробіг би ще стільки ж, бо зовсім не втомився. А ще хлопець впевнений, гарна спортивна підготовка вкрай необхідна у професії рятувальника. Мені найбільше подобається цей біг. Він закаляє дух, це дуже позитивні кардіонагрузки на серце. Ти отримуєш задоволення від бігу, воно дуже допомагає. Це моя мрія, ця робота. Я пішов сюди і працюю з задоволенням в пожежній охороні. Легкоатлети-переможці представлятимуть службу порятунку Хмельниччини на Динаміаді 2017, де змагатимуться спортсмени із силових структур краю. Захід стартує вже наприкінці березня. Усе найкраще дітям. Рятувальники разом із найбільшим розважальним дитячим закладом Хмельницького подарували малечі із будинку дитини «Берізка» захоплююче ігрове свято. Подробиці дивіться далі. Рятувальники з благодійниками подарували вихованцям підшефного будинку дитини «Берізка» свято «Безпечне дитинство». Гойдалки, лабіринти, батути, повітряні кульки і смаколики. На цілих 2 години найбільший дитячий розважальний заклад обласного центру був у розпорядженні малюків з будинку дитини «Берізка». Акція із назвою «Безпечне дитинство» організували рятувальники, фахівці обласного навчально-методичного центру цивільного захисту і безпеки життєдіяльності та представники розважального комплексу. Мета свята – сформувати у дітей звичку до безпечної поведінки. Ми сьогодні з дітьми в ігровій формі доносили до них правила пожежної безпеки. Саме нагадати про основні правила пожежної безпеки, як телефонувати в службу порятунку. Спершу дітлахи повторили правила пожежної безпеки та дізналися, як правильно поводитись у подібних місцях із масовим скупченням людей. А потім в ігровій формі на практиці навчилися гасити вогонь та евакуйовувати людей з небезпеки. Для цього замість води використали яскраві кульки. Ролі постраждалих виконували улюблені іграшки. Кожна дитина на ура впоралась із завданням. Від веселих і повчальних забав дітлахи були у захваті. Дехто навіть висловив бажання у майбутньому стати рятувальником. Я рятувала іграшки. Від чого? Від пожежі. Від пожежі. Ким будеш, коли виростеш? Пожежникою. Тим часом педагоги закладу запевняють, що завжди радо відгукуються на запрошення рятувальників, бо знають, буде не лише цікаво, але й корисно. А ще то додаткова можливість вибрати зі стін закладу. Ми не завжди в змозі їх кудись вивезти, щось більш показати. Ми обмежуємося своїми власними силами. Наші рятувальники хмельницькі доволі часто останнім часом нас запрошують на різні виїзди. Фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій кажуть, користь від подібного спілкування колосальна. Діти не тільки розважаються, у них формується звичка до безпечної поведінки, що в майбутньому, можливо, збереже чиє життя і здоров'я. Ці діти найбільше потребують нашої уваги, тому що немає у них мами чи тата, які навчають, як себе поводити в місцях відпочинку, в місцях, де багато є інших дітей і людей. З дітьми ми грали у справжніх рятувальників-пожежників, вони вчилися гасити пожежу. Ми їх ще й познайомили з таким поняттям, як евакуація під час пожежі. Усього в акції взяли участь 16 вихованців Хмельницького спеціалізованого будинку дитини «Берізка». Малюкам від 3 до 7 років. Заклад вже багато років є підшефним у служби порятунку Хмельниччини. Рятувальники запевняють, подібні акції будуть проводити ще неодноразово.
І на такій приємній ноті будемо прощатися. Ненадовго, лише на 2 тижні. А тим часом закликаємо вас, бережіть себе і свої родини. Не провокуйте лиха і керуйтеся здоровим глуздом. Мене звати Андрій Козак. Ви дивилися служба 101. Раптом що, ми обов'язково вам допоможемо. На все добре!